стінах чайки царство віників та пару сюди впродовж багатьох років ходять цілими сім'ями. Парилка розрахована на 1000 осіб. В день тут може прийти на водно-загортовувальні процедури більше 300 відвідувачів. Хоча поки підприємство працює у тестовому режимі, та клієнтів у закладі не меншає. Людей багато поміщається. Ну, в день у нас може прийти на даний час десь 300-350-400. Традиційно у Чистий четвер охочих збадьоритися та зміцнити здоров'я вистачає. Приходять і жінки, молодь та навіть малеча. Проте основна маса – чоловіки з великим стажем походу в баню. У нас віник кленевий з можжевельником. Можжевельник додають для запаху, інгаляції і так далі. Так що нормально, нам це подобається. Дуже давно. Ще з малого, з малечі був, ходив сюди. Бо в частному секторі жили в Річанах. То ходили в баню митися. А зараз є все, і баня, і баня, і баня. Парна, ми раді парною ходимо сюди. Парна хороша. Те, що лазня очищує шкіру та лікує хвороби дихальних шляхів, відвідувачі закладу перевірили на власному досвіді. А ще, кажуть чоловіки, після холодного обливання відчувають себе молодшими. Ми взагалі ходимо в суботу або в неділю, залежить як. Ну, ось. І, ну, як сьогодні при Чистий четвер, вирішили прийти сюди. Масаж на одному робимо. Масаж робимо, то після масажу, після бані йдемо вроді нам по 20 років. Баня – це здоров'я. Незмінний атрибут відвідувача лазні – віник. Він буває з різних порід, а запастися сухим гіллям дерев можна завчасу або ж придбати його на місці. Без віника – це не баня. Потрібно, щоб віничок був і віник розпарюється, потім ним б'ють себе по легках, по спині. І краще дихання, хвороб менше. У міській лазні, кажуть, більше відвідувачів стає узимку, перед святами та після городніх робіт. Привести тіло до ладу тут можна не лише парою та обливаннями, а й профілактичним масажем. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».